Ми отримали посилку від пана Сергія Рубана. От таку посилочку з книжечками. Ми прийняли, наша бібліотека прийняла участь у розіграші. Це була акція 14 лютого, в день дарування книг. І ми отримали від поета його книжки. Це ось така книжечка «Притчі» Сергія Рубана і Олександр Рубан «Тости». Такі цікаві, я думаю, що це цікаві все-таки вірші, дуже цікаві, ось ілюстровані, «Квітка і вітер», «Щастя ось народного», «Як зробити життя легшим». Ну, цікава така книжечка, книжечка 2021 року видання. Також іще книжечка «Серед сотень тисяч зір». Книжечки, я хочу сказати, вони всі підписані автором. От, книжечка також 2021 року. Ось фото пана Сергія. І далі, я так розумію, що це книжечки про кохання. Якраз 14 лютого був День закоханих. І отаку звірочку цікаву ми ілюстрована вона, з віршами ми її отримали. Також ще книжечка «Відчути душею» 2020 року, поетична збірка. От перший вірш, який я бачу, це «Я українець». «Я українець». Я думаю, що вона буде цікавою і корисною для наших читачів. Також «Коли боги мовчать». Ну, також підписана книжечка, видана у 2021 році. І що тут, ну, так як я її не читала, то я коротенько, що тут головний герой Павло Кіхтенко, звичайний хлопець із благополучної родини. Професорська сім'я намагається виховати з нього інтелігентну людину. Але я розумію, що там стаються якісь колізії з людиною, якісь у нього пригоди стаються з ним, ну, розповідається про життя людини. Так що можна буде почитати. І наостанок хочу сказати, що дуже цікава така зимова казка, це вірші, загадки, розмальовки. Це для дітей. Випущена книжечка 2020 року. От ми зараз заглянемо. Тут є звернення до читача пана Сергія, він пише. От. І от, наприклад, таке, що тут рубрика така «Прочитай і розмалюй зайчиняй ковзани». Віршик про зайченятку і ковзани. І можна прочитати і розмалювати. Також зимова казка «Прочитай і розмалюй». І так вся книжечка у нас і в Новий рік. Я думаю, що нашим молодшим читачам буде дуже цікаво з нею і читати, і розмальовувати. Дякуємо пану Сергію.